Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Створення патріотичних кліпів, розвиток української танцювальної культури – усе це активно розвивають у нашому місті гості, які сьогодні перші прийшли до нашої студії. Це Світлана Тарасевич, керівниця хореографічної студії сучасного танцю «YouDance», хореографка, і Катерина Яремко, хореографка хореографічної студії сучасного танцю «YouDance». Дівчата, дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії. І, звісно ж, дякуємо, що розвиваєте українську танцювальну культуру. Бачили багато ваших робіт, кліпи, фотографії. Сьогодні ми все це зможемо побачити у студії. І, звичайно ж, бачимо ці кубки, тобто це нагороди за ту вашу танцювальну, хореографічну діяльність, якою ви займаєтесь. Так. З приводу, взагалі, усієї культури, яка зараз є, і дуже багато українського з'явилося, то, я так розумію, у вас це вже давно було, так? Ви розвивали сучасний хореографічний напрямок. Так, так. Ми цим займаємося з 2014 року. Студія відкрилася у 2014 році, і я хочу сказати, що спочатку все починалося з таких стилів, як джаз-фанк, джаз-поп, а вже потім якось з часом це все розширювалося, більше учнів, більше напрямків, майстер-класи, фестивалі, тобто дуже таке бурхливе наше творче життя. Зараз з війною, дівчатка, як є можливість запрошувати відомих хореографів, які ставлять також і кліпи патріотичні, і можуть допомагати в розвитку української хореографічної культури, як зараз цим у Дніпрі? Наразі можна запрошувати, тобто навпаки, хореографічна спільнота активно почала займатися майстер-класами, розвитком майстер-класів, розвитком української музики, тобто ми підтримуємо все українське. Я бачила ваші кліпи, до речі, дуже гарно представлено. Якраз і не дуже багато суто такого вже того, що приїлося, так? Воно, так. Знаєте, не шароварщина, але так. От саме така тонка стилізація української культури. І це дуже радує, тому що можна грати на українському, можна додавати його, але додавати дозовано. Тобто, щоб це було приємно, щоб можна було дивитися і показувати усьому світу. Світові, які ми, і що ми можемо зробити, і як ми можемо покращити саме танцювальне життя усього світу. З приводу цього, то народжуються кліпи, от ви казали, що діти навіть пропонують свої ідеї. Так, так, дуже часто так буває. На заняттях ми взагалі дуже підтримуємо своїх дітей, у нас дуже дружня атмосфера на заняттях, ми завжди за те, щоб вони розвивалися, щоб вони відкривалися. І в нас не тільки про танці, але й про розвиток всебічний дітей. Ось ми бачимо на екрані відео, одне з наших відео, де танцює наша середня група разом зі старшою. Це одразу з початку війни, так? Десь в червні або в липні ми знімали це відео. Під трек, який виграв Євробачення, Стефанія. От діти активно у нас беруть участь у створенні цих робіт. Вони пропонують, вони самовиражаються, вони навіть створюють самі хореографію, створюють костюми, самі набивають. Ось у нас був такий номер, як «Квітка папороці», там у нас такі рукава червоні з ветинанкою. І ось вони набивали по трафарету ці рукава фарбою самостійно. Mm-hmm. Тобто вони активно створюють все, що може зробити хореографічний номер цілісним. Дуже гарно, дівчата. Ви знаєте, я дивлюсь, як це все виглядає. Насправді можна показувати вже в світовій спільноті. Чи були такі спроби, чи ви щось в цьому напрямку вже робили? Ми активно ведемо свої соцмережі, TikTok, Instagram. У нас є робоча сторінка саме студії, і ми з Катериною разом на своїх сторінках викладаємо. Також скидуємо це все нашим батькам наших учнів, і вони теж виставляють. І, звісно, дуже багато відклику від людей. І я хочу сказати, що у студентські роки в мене була можливість
приймати участь у брати участь у стажуваннях міжнародних за кордоном, але в мене трішки тоді була інша спеціальність. І я хочу сказати, що такий от підхід всебічний в роботі це саме такий зі стажувань підхід. Що ми розвиваємо не тільки в нас, як ми працюємо, от у нас і тренування, і ми возимо дітей на майстер-класи, і ми знімаємо кліпи. Також нещодавно ми прийняли участь у зйомці. Ми бачимо, так, які так. Це рукава, гарні. Про які я казала. Це якраз так. Тут вони в цих костюмах набивали рукава да. собі. Ага, дуже так, гарно. Так, так. Дівчата, так. І там є один хлопчик. Так. І маленька дівчинка, да, така да. зірочка. Да, да. Це наша маленька солістка, квітка. Наша квітка. Дуже гарно це вийшло. Справді, можна показати, було би в повній мірі, мабуть, ось цей номер, так? Він так. Завжди так у вас виглядає, коли ви їздите кудись, наприклад, в концертах берете участь? Чи ви його стилізували спеціально під відео? Трішки є зміни, тому що коли діти все ж таки виступають на сцені, це є і куліси, наприклад. А тут все це монтувалося, і, до речі, ми виставили монтаж однієї з учасниць цього відео. Тобто вони вчаться, вони самі і монтують, вони самі створюють, вони дають ідеї і роблять, наприклад, ось ці рукава, от як тут. Хлопець сам нашивав оці стрічки так. На рубашку свою. Угу. Ну, вийшло дуже гарно. Я вам скажу, дякую. Що коли ми дивимося ось так, бачимо нашу культуру і розуміємо, що можна створювати її тут зараз, коли діти беруть участь у цьому. Це говорить про те, що українська нація розвивається постійно, працює над вдосконаленням, і з'являються нові номери, з'являється нова хореографія. І тут якраз і ідея така, ми бачимо, що цей хлопець намагається пройти через щось, так? Тобто я прочитала це по-своєму ось цю хореографію. Можливо, ви мали інший зміст, так? Коли вкладали в цей номер. Тобто кожен побачив щось своє. До речі, якою була ідея? Саме цього номеру? Ну, ідея, номер називається «Квітка папороті». Ця маленька дівчинка, звати її Камелія, в неї навіть таке квітуче ім'я. І ось вона зірка цього номеру. Хлопець – це, ну, як це сказати, він намагається зірвати парубок, цю квітку. Так. Зірвати цю квітку. А негативний ми, персонаж. Так, там. Він якби негативний персонаж, а ми оберігаємо цю квіточку, лілеємо. Ось в кінці видно, як він питається, намагається прорватися, зірвати її, а ми її не допускаємо його до цієї квітки. Привіщайте з чаєм, дівчатка. Да. Я зараз хотіла показати ті ваші нагороди, дуже багато кубків. Це тільки те, що ви з собою принесли, їх там безліч, я знаю. Тут так. Дипломи, грамоти, усе, що тут є. Це за участь у танцювальному житті, так, у змаганнях, у конкурсах, у фестивалях, так? Так. Які найзнаковіші. Чи для вас були фестивалі, чи, можливо, конкурси? Чесно, їх було дуже багато. Дуже. Всі навіть і не згадаємо за ці роки з 2014 року. Я з 2014 року разом зі Світланою спочатку була як вихованка, а потім стала колегою. От. Так. Але такі найзнаковіші для нас – це такі змагання, які саме з нашого напрямку. Тобто є фестивалі багатожанрові, а є саме змагання з нашого напрямку сучасної хореографії. Такі, звичайно, для нас були, напевно, найвагоміші в нашому житті, коли діячі сучасної хореографії високо оцінюють твою роботу. Тому я думаю, що саме я бачила, що ви там вже берете участь і у кліпах також є, і ви там танцюєте. Так, так. Тобто це ви діюча хореографка, так? Ви також танцюєте, так? Так, ми діючі танцівниці. Це взагалі дуже добре, коли хореограф не просто може показати, як він знає, має досвід, а він ще і зараз, і тут танцює. Це так, вдвічі покращує вашу роботу. Чи є можливість запрошувати хореографів до Дніпра? Чи їздять
вони, можливо, от я знаю, раніше це взагалі було нормою. Можна було зробити майстер-класи в інших містах, в інших країнах і таким чином спілкуватися, так, і обмінюватися досвідом. Своїм досвідом. Що зараз? Ми не запрошуємо, саме наша студія, але ми активно відвідуємо, ми їздимо і в Київ, і в Києві ми були, і в Харкові, так? Возимо дітей. І підвищуємо свій професійний рівень виконання, тому що в кожного можна чогось взяти, чомусь навчитись, тому що в кожного своя манера, своя подача і матеріалу, і манера от виконання. І це завжди цікаво. І дітям дуже подобається. Це вчить їх швидко запам'ятовувати хореографію і мати великий хореографічний текст, танцювальну лексику. Розширювати. Ну так, є якісь базові, якісь елементи, які треба запам'ятати, і потім використовувати вже можна у будь-якій хореографії. Так, так? Так. Саме над цим ви працюєте. Так. Чи є якісь авторські ваші методики, які ви можете додати, чи, можливо, вже придумали хореографічні номери з вашим баченням, з вашим уявленням, те, що саме вас стосується, більше ні в кого ніколи не було? Ну, наш напрям – це все ж таки більше створення відеоробіт. Тобто ми спрямовані на це, щоб діти самостійно створювали, придумували костюми, ідеї, монтували. Тобто ми от в такому комплексі більш працюємо. Ми націлені на розвиток творчого потенціалу дитини через відеороботи. На розвиток націлені на те, щоб вони самовиражались у цих відеороботах. І саме так ось такий у нас напрямок. Так, ми зараз бачимо фото. Розкажіть про саме про них, що тут є, і це так видно, що ваш колектив. Скільки взагалі учасників? Зараз близько 60 дітей. Це фото з майстер-класів різних хореографів і Дніпра, і Києва. Це фото з однієї зі зйомок. Так, це просто такі домашні наші сімейні відео. Це наші Манюня. Це малеча Манюня. Наша, так, підготовча група. До речі, вони вчора виступали. Це у нас фотосесія була. Про тематична. Це ми теж пізніше поговоримо. Так, про той виступ зараз, що відбувається в місті, і чи можна десь себе проявити і показати. Бо це ж дуже важливо. Якийсь відлік часу дитина може показати. Показати, на що вона спроможна, показати батькам свою роботу. Так, це ж дуже важливо. Так, чорно-білі такі у вас є теж роботи. Так, це наш звітний концерт. Перший звітний концерт наш. Це хореографка з Києва. Все ж можна приїздити зараз, так? Так, їздять і дають майстер-класи. Дають багато благодійних майстер-класів на підтримку нашої армії. Тому їздять і за кордон. Я знаю, з Києва їздять зараз за кордон давати майстер-класи хореографи. Це і Віка Гойна. Ну, багато. Багато хореографів, які їздять. Це наша, до речі, перша відеоробота, останнє фото було. З приводу вчорашнього концерту, справді, я коли з вами зв'язувалася, то я чула, що ну такі заклопотані дуже були б багато роботи. Які зараз проводяться заходи і чим можна порадувати учасників? Адже саме учасники, вони перші беруть участь у всьому дійстві, вони можуть себе показати. Так, вчора ми були на міжнародному фестивалі. У нас в Дніпрі він проводився, виступали наші маленькі, найменші учасники. Був їх дебют. Так, да, дебют. І, до речі, навіть моя донька виступала вчора вперше. От, були солісти, які створювали, яким допомагали створювати хореографію дівчата зі старшої групи наші. Тобто вони вже самостійні танцівниці, самостійні хореографи. Десь близько за 2-3 роки роботи в нашому колективі можна, я вважаю, що стати професійним танцівником. Так, не просто танцівником, що можна давати і уроки, вчити. Зараз ми ще трошки покажемо класних таких світлин. Маленькі і середні, мабуть, це дітки. Це старша група. Це старша. Це старша. Так. Це зі зйомок фото. Це з фестивалю, це незадовго до повномасштабного вторгнення. До речі, цей кубок з цього змагань, так. Це наш дует. Дівчата самі ставили хореографію. Даша за тиждень. За тиждень. Вони так. Зробили цю хореографію за тиждень, вийшли на сцену і зайняли тоді призове місце. Так, так. Можна, маючи вже досвід, маючи якусь базову
таку комбінацію елементів, можна вже щось створювати. І я от справді дивуюся, що ось дівчата, хлопці і приходять, танцюють і мають результати і досвід зараз, і вже можуть показувати себе на міжнародному рівні. Так? Так. Чи є в планах у вас поїздки кудись? Чи ви хочете, щоб ваші діти їздили по світу? Звісно. Ми мали їхати цим літом, так? Так. До Болгарії, але почалася війна і, на жаль... Вже минулим. Минулим літом. Мали їхати до Болгарії, але почалось повномасштабне вторгнення, тому... Зараз чи є така можливість? Чи вас можуть запрошувати? Адже на кордоні, мабуть, багато часу доведеться витратити туди-назад, якщо їхати, але все ж. Чи плануються такі поїздки? Дуже часто запрошують організатори, але на сьогоднішній день... Цього року, мабуть, ні. Але взагалі ми, звісно, плануємо, тому що дуже хочеться показати свій талант, показати талант дітей, тому що ми дуже пишаємося ними. Вони такі в нас, запальні. Я зараз пропоную вам звернутися до, можливо, батьків, до дітей і до тих людей, які, можливо, хотіли би танцювати, але не знають, з чого почати, як себе можна подати і в якому напрямку. То я думаю, у вас є можливість зараз їм розповісти про це. Коротко, але можна. Будь ласка. Ну, ми хочемо побажати, по-перше, розвиватися постійно. Щодо напрямку, то це потрібно йти за покликом душі. Тобто подивитись в інтернеті різні хореографії, різні студії танцю, потім обрати для себе найкращу. І просто постійно насолоджуватися тим, що ви робите. Насолоджуйтеся, танцюйте, кохайте, і тоді все буде добре. Дуже класне побажання. Будь ласка, Світлана. По-перше, ми бажаємо вам усім миру, щоб ми всі разом танцювали під мирним небом. І хочу сказати, що взагалі танці – це така терапія душі. І мені здається, що кожен може знайти себе в цьому. Просто треба обрати правильний напрямок, який тобі саме до душі. І все буде добре, все буде клас. Погоджуся абсолютно. У нас є 100% з вами, дівчата. Дуже дякую, що ви сьогодні надихнули багатьох, дали оту краплину незламності, яка справді є у українців. І чим більше ми будемо себе проявляти в жанрах, в мистецтві, в творчості, в науці, в усьому, тим швидше увесь світ зрозуміє, що українці – це сила. Так. І з нами треба обов'язково рахуватися. Дуже дякую вам. Дякую. Бажаю дякую вам терпіння, сили і, звичайно, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Дякую. Ми зустрінемося за кілька хвилин.